До нашої редакції звернувся автомобіліст, який розповів, що заплатив 21 тисячу гривень за ремонт авто, а наступного дня проблеми в машині були такі ж, як і до ремонту. Найбільше, що чоловіка обурило, то це те, що коли він приїхав на те Луцьке СТО повторно, там сказали, що вже вискочила інша проблема, але за її усунення треба платити знову. Своєю чергою на СТО пояснили, після діагностики авто йому було надано список рекомендованих робіт в машині. Одначе він від деяких відмовився, це, мовляв, і дало про себе знати наступного дня. Пан Микола вже на пенсії, за плечима величезний стаж за кермом. Втім, нарікає, на обслуговування своєї ластівки грошей не вистачає. Тож, коли знайшов привабливе оголошення СТО в районі Вишкова, де обіцяли швидко і якісно зремонтувати авто, подався туди. Підказав, що треба звернутися до спеціалістів, турбінщиків. Я поїхав, до них звернувся, сказав так і так, що електрик направив до вас, так як спеціалістів. Чи це причина в датчику, чи в турбіні самі. І вони мені запропонували зняти турбіну і провірити. По рекламі там було 2-3 дні, ремонт має затягнути, а тягнувся 4 дні робочих. В кінці кінцями 24 числа мені віддають автомобіль. Я поїхав, виїжджаю, все так якби нормально, а 25-го вранці ті ж самі проблеми, що були до ремонту. Каже, обійшовся той ремонт в 21 тисячу гривень. Є питання в пана Миколи і до вигляду гарантійного талону на ремонт, який там видали. Мовляв, без належних печаток і підписів. Каже, приїхав до них повторно, а йому заявили плати ще, бо вже потрібно міняти датчик. Тож, заручившись нашою підтримкою, пан Микола подався разом з нами до майстрів за роз'ясненнями. На СТО кажуть, причина проблем після ремонту в машині пана Миколи знаходиться в датчику, який розміщений в інтеркулері. Він приїхав з проблемами по турбокомпресору, знявши турбінку, дефектування було масляне голодання двигуна, через що полетіла турбіна. Даному клієнту розказали, пояснили, що, які далі подальші роботи. Добре, все, робимо турбінку, ремонтуємо, міняємо масла, демонтаж-монтаж піддона. Мийка, перевірка тиску масла, ну так як все положено. Знімаємо піддон, ремінь на маслоприймач, вже його там не було. Скільки? Тобто масляне голодання підтвердилося, то що ремінь вже вироблений. Турбінку поремонтували, запропонували також мийку інтеркулера, бо велике попадання масла в інтеркулер. Клієнт відмовився категорично. На підтвердження своїх слів завідуючий СТО дає послухати телефон розмову пана Миколи з менеджером. Ну так демонтаж турбіни коштує 2200. Ну все, хай монтаж і демонтаж, це все входить, і ну, ремонт турбіни, і більш ніяких робіт не робиться. Ну то 16 тисяч це коштує. То з мойкою інтеркулера? Так, да, тільки мийка інтеркулера тут добавили. Та я його відміняю. Дивлячись на ціни СТО, пана Миколу можна зрозуміти, бо ж ця послуга не дешева, а для пенсіонера це ще неабияке навантаження на бюджет. Одначе, переробити безкоштовно, кажуть на СТО, можуть лише тільки те, що є в гарантійному талоні. А інтеркулер туди не входить, так як він взагалі не робився. Якщо мийку інтеркулера прийдеться, я вже повідомив, що це платна послуга, бо це займає цілий день, це треба повністю машину розбирати. Повністю. Три радіатори знімаються, бампер знімається, вся морда розбирається в автомобілі. Датчик поміняти – це платна послуга? Датчик поміняти – безкоштовна послуга, заміна датчика. За сам датчик, звісно, що чоловік мусить оплатити, якщо він несправний. Але де потім гарантія, що після цього всього знов та машина, після вашого ремонту не буде? Так він мені заявив, що вона взагалі не буде їздити. Не перебивайте, будь ласка, дівчата. Він лічно, цей чоловік, мені заявив, що та машина їздити не буде. Я сказав, що він мене надовго запомнить. Я вам сказав, що вона не буде їздити, перше зверніться в церкву, сходіть за ті прокльони, що ви накляли в суботу. Поки я, по-перше, не кляв нікому. Поки ви їх не відмовите, і не збираюся кляти, я не бабах базару. Після довгих розмов пана Миколи з завідуючим СТО в нашій присутності таки провели безкоштовну діагностику автомобіля. Як пояснив майстер, таки дав збій датчику.
датчик в інтеркулері. Це не турбіна, от. Це датчик, який показує надув, який показує, скільки турбіна надуває. Він знаходиться в інтеркулері. Так. Цей датчик. От. Вчора було в датчику, так? Да? А по турбіну більше помилок ось нема ніяких. В СТО запропонували приїхати пану Миколі ще раз і пообіцяли, що подивляться цю проблемну деталь. Втім, пан Микола налаштований рішуче, хоче судитися. Своєю чергою адвокат Тарас Манькут пояснює, загалом, аби в таких ситуаціях мати шанс на захист своїх прав, подальшому потрібно на руках мати хоч якісь документи, які б посвідчували факт надання послуг. Для того, аби автовласник мав можливість захистити свої права в суді, йому необхідно в суді довести власне причинний зв'язок між неякісним наданням послуг певним СТО та шкодою, яка йому завдана. Але для цього йому необхідно мати відповідні документи, які посвідчують сам факт надання цих послуг. Це може бути договір, гарантійний талон, це може бути чек. Лише маючи при собі ось ці от документи, можна в суді власне довести неякісне надання послуг саме СТО. Поки сюжет готувався в ефір, виявилось, що пан Микола таки представ на пропозицію майстрів з СТО і приїхав до них повторно. Вони усунули поломку абсолютно безкоштовно. Тож, схоже, ця історія вирішилась, як то кажуть, по-людськи. І до судових розбірок таки не дійде. Юлія Остапович, Наля Прокопчук. Для новин на часі.